2019 рік ознаменувався визначними подіями і трудовими здобутками, подарував нам новий професійний та життєвий досвід. З нагоди 112-ї річниці від дня народження Василя Миколайовича Ремесла 11 лютого відбувся мітинг і покладання квітів до пам'ятника академіку. Було проведено урочисте розширене засідання вченої ради інституту. На зібрання запросили старішин колективу, яким свого часу випала унікальна можливість спілкуватися з академіком Ремеслом. На завершення засідання директор інституту Олександр Демидов підкреслив важливість наукової спадщини академіка і наголосив, що нинішньому поколінню миронівських науковців є на кого рівнятися у досягненні наукових висот. 13 лютого відбулась ділова зустріч завідувачів підрозділів інституту на чолі з директором установи Олександром Демидовим, з директором Українського інституту експертизи сортів рослин Сергієм Мельником і його заступником Світланою Ткачик. Обговорено широке коло питань щодо подальшого розвитку співробітництва. Досягнуто попередніх домовленостей щодо участі Миронівського інституту пшениці у проведенні оцінки за морозостійкістю нових озимих сортів пшениці та ячменю, які проходять державну експертизу в Україні. З 19 по 21 лютого директор інституту Олександр Демидов, директор Носівської станції Наталія Буняк та завідувачі підрозділів Андрій Сіроштан і Олександр Гуменюк взяли участь у міжнародній виставці «Агровесна-2019» та у насіннєвому форумі «2019» в рамках виставки. Миронівські науковці порушували питання щодо стану та перспективи державної політики у насіннєвій галузі та щодо правового захисту вітчизняної селекції. 1 березня відбувся традиційний щорічний семінар навчання «Сучасні сорти миронівської селекції та реалізація потенціалу їх продуктивності», на якому зібралось близько 100 спеціалістів-аграрників декількох областей. Теми семінару – нові сорти зернових культур, догляд за посівами озимих зернових та фітосанітарний стан посівів після перезимівлі, а також агробіологічний сервіс та препарати комплексного догляду і захисту рослин. Напередодні Міжнародного жіночого дня в Миронівському інституті пшениці відбулося урочисте зібрання і святковий концерт, що створило чудову святкову обстановку і піднесений настрій, наповнило присутніх почуттям гордості за Миронівський інститут пшениці та рідне село, зміцнило надії на мир і благополуччя в Україні. 14 березня в Миронівському інституті пшениці відбулося засідання спеціалізованої вченої ради, на якому до захисту було представлено дві дисертаційні роботи. Спеціалізована вчена рада присудила дисертантам Вересенко Оксані та Распутенко Анатолію науковий ступінь кандидата сільськогосподарських наук зі спеціальності селекція і насінництво. Завершаючи засідання, директор інституту Олександр Демидов подякував за проведену роботу членам спецради та побажав успіхів новим кандидатам. 3 квітня відбулося розширене засідання вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, на якому було розглянуто підсумки фінансово-господарської діяльності господарств мережі інституту за 2018 рік та структура посівів під урожай 2019 року. 19 квітня в інституті відбулася 7-ма міжнародна науково-практична конференція молодих вчених, організована спільно з Українським інститутом експертизи сортів рослин. Активну участь у заході взяли молоді науковці установ системи Національної академії аграрних наук, Національної академії наук України та вищих навчальних закладів, що працюють над розвитком сучасної науки. Загалом, на участь у конференції було прийнято 195 тезових матеріалів доповідей, які опубліковані у збірнику конференції. 24 квітня, напередодні одного з днів християнського страсного тижня «Чистий четвер», колективом Миронівського інституту пшениці проведено традиційне прибирання території до Великодня. Науковці та технічний персонал на чолі з директором інституту Олександром Демидовим працювали із запалом, адже прибрана територія та приготування до свята створюють піднесений настрій, надихають на нові плани і задуми на майбутнє. 16 травня з нагоди Всесвітнього дня вишиванки та Дня науки в Україні в Миронівському інституті пшениці відбулося урочисте зібрання, на яке науковці прийшли в українських вишиванках. З цими патріотичними святами науковий колектив привітав директор інституту, член-кореспондент НАН Олександр Демидов, директор інституту та ветеран інституту, провідний науковий співробітник Лідія Коломієць поклали квіти до пам'ятника академіку Василю Миколайовичу Ремеслу. Завершилося урочисте зібрання святковим концертом Народного аматорського ансамблю української пісні «Золота нива».
4 червня миронівські науковці на чолі з директором інституту Олександром Демидовим побували на відкритті щорічної міжнародної агропромислової виставки «Агро-2019», участь у якій щороку бере Миронівський інститут пшениці. В експозиції Національної академії аграрних наук миронівські науковці представили інноваційні сорти зернових культур, які користуються неабияким попитом серед учасників та відвідувачів виставки не лише регіонів України, а й з країн ближнього зарубіжжя. Укладаються попередні домовленості на закупівлю миронівського насіння. 5 червня в інституті з ознайомчим візитом побувала делегація виробників та переробників зерна із Франції. На демонстраційному полігоні інституту завідувачі селекційних лабораторій презентували французькій делегації нові сорти пшениці, ячменю, тритикали, жита та вівса. Французькі аграрники активно цікавилися технологіями вирощування того чи іншого сорту, його перевагами та агробіологічними особливостями. Наукові зв'язки між Миронівським інститутом пшениці та вченими аграрниками Китайської Народної Республіки беруть свій початок у 90-х роках минулого сторіччя, коли на запрошення китайської сторони миронівські науковці вперше побували з робочими візитами в декількох науково-дослідних установах різних озимосіючих провінцій Китаю, а китайські колеги відвідали наш інститут. За останні 2 роки співпраця миронівських і китайських селекціонерів пожвавилася. Миронівські науковці двічі відвідали наукові установи Китаю минулого року, а також у травні цього року. З 7 по 15 травня на запрошення китайської компанії Henan Tianmin Seeds Ltd. миронівські селекціонери Олександр Гуменюк і Володимир Власенко побували з візитом у місті Ланкао провінції Хенань Китайської Народної Республіки, де розташована ця компанія, що є основним науковим центром селекції та виробництва насіння пшениці в цій провінції Хенань. Миронівські науковці взяли участь у міжнародному симпозіумі селекції пшениці, ознайомилися з науковою роботою та практичними досягненнями в селекції зернових, оглянули і оцінили посіви пшениці озимої та ярої на селекційних ділянках. Найбільшу увагу приділили сортам озимої пшениці, в родоводах яких за батьківські компоненти використано сорти миронівської селекції. А 27 червня в Миронівському інституті пшениці з ознайомчим візитом побувала делегація китайських учених з Північно-Західного Нагорного інституту біології Всекитайської академії наук, що в місті Сінін провінції Цінхай. Китайські колеги оцінили миронівські сорти пшениці, ячменю, тритикали, жита і вівса на демонстраційному полігоні. Такі ділові візити сприяють розвитку міжнародного наукового співробітництва та обміну досвідом. Наприкінці травня миронівські науковці Андрій Сіроштан, Олександр Гуменюк та Олексій Заїма спільно з керівниками і агрономами господарств Черкаської, Полтавської та Дніпропетровської областей провели обстеження насінницьких посівів зернових культур миронівської селекції, що вирощуються у цих господарствах. 14 червня в Миронівському інституті пшениці пройшов ювілейний 5-й міжнародний день поля, присвячений новим сортам зернових культур миронівської селекції. На захід з'їхалось більше 300 учасників. Свої експозиції представили багато компаній та установ. А яке ж свято без народних ремесел та українських пісень? Вітальним словом день поля відкрив директор інституту Олександр Демидов. Учасників свята привітали запрошені до президії, серед яких президент НАН Ярослав Гадзало, заступник міністра Міністерства агрополітики і продовольства України Віктор Шеремета та інші поважні гості. За вагомі досягнення колектив Миронівського інституту пшениці нагороджений почесною грамотою Міністерства агрополітики і продовольства України. Учасники Дня поля оглянули демонстраційні посіви сортів зернових культур Миронівської та Носівської селекції. 20 червня науковці Миронівського інституту пшениці на чолі з директором установи Олександром Демидовим побували в Носівській селекційно-дослідній станції МІП, де пройшов традиційний день поля. Учасники заходу оглянули сортові посіви озимих та ярих зернових культур на демонстраційному полігоні, побували на полях станції з посівами зернових культур проса, ріпаку, гороху, гречки. Аграрії жваво обговорювали нові сорти, вибрали серед них потрібні для своїх господарств, обмінювалися досвідом вирощування сільськогосподарських культур.
24 червня в інституті з ознайомчим візитом побувала делегація німецьких фахівців приватного інституту прикладної біотехнології «Даростім», який розробляє біологічно активні препарати для рослинництва. Німецькі спеціалісти оглянули демонстраційний полігон сортів зернових культур Миронівської селекції. 24 червня заступник директора МІБ з наукової роботи Володимир Гудзенко, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк та завідувач відділу насінництва Андрій Сіроштан побували на Дніполя в підпорядкованому інституту дослідному господарстві «Затишне» на Дніпропетровщині. Свято відкрив директор господарства Станіслав Кобзар. Виробничників зацікавили нові миронівські сорти зернових культур. 25 червня миронівські науковці побували на Дніполя в підпорядкованому інституту дослідному господарстві Іківці на Чернігівщині. День поля відкрив директор господарства Іван Ромашкан. Презентацію нових миронівських сортів озимої пшениці провела Галина Вологдіна. Ярі сорти представила молодий науковець Ольга Бабій. З особливостями технології насінництва сортів миронівської селекції аграрників ознайомив Андрій Сіроштан. 27 червня на базі дослідного господарства «Нова перемога» Інституту сільського господарства Полісся НААН пройшов День поля, на якому завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк презентував нові сорти озимих і ярих зернових культур Миронівської селекції, а завідувач відділу насінництва Андрій Сіроштан ознайомив аграрників з особливостями насіння сортів Миронівської селекції. Жнива цього року розпочались у рекордно ранні строки, наприкінці червня. Незважаючи на неординарні погодні умови, миронівські сорти ячменю і пшениці сформували врожай вище, ніж у 2018 році. У цьому заслуга миронівських селекціонерів. Такі незвичайні погодні умови дають селекціонерам можливість оцінити і відібрати кращий селекційний матеріал для створення майбутніх сортів. 10 липня директор інституту Олександр Демидов, заступник директора з наукової роботи Володимир Гудзенко та завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк оглянули дослідні поля інституту. Разом з провідними селекціонерами озимої пшениці Вірою Кириленко, Лідією Коломієць та Галиною Вологдіною вони підсумували урожайні досягнення цього року, окреслили головні напрями селекційної роботи, враховуючи виклики, які створюють сучасні реалії. Десятого-11 липня миронівські науковці доктори сільськогосподарських наук Віра Кириленко і Світлана Хоменко з метою обстеження посівів та оцінки готовності до збирання озимих і ярих зернових культур побували в підпорядкованому інституту дослідному господарстві Проскурівка на Хмельниччині, яким керує директор Євген Добрянський. Жнива у господарстві розпочались зі збирання озимого ріпаку. 6 серпня відбулося розширене засідання вченої ради Миронівського інституту пшениці, присвячене підсумкам збирання ранніх зернових культур та планам осінньої посівної кампанії під урожай 2020 року в інституті та його мережі. На засіданні, крім членів ученої ради, були присутні керівники, спеціалісти дослідних господарств мережі інституту та завідувачі підрозділів. 7 вересня колектив Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла Національної академії аграрних наук України взяв участь у святкуванні 400-річчя від дня заснування міста Миронівка у концертно-тематичній частині «З днем народження, Миронівка рідна». Дев'ятнадцятого вересня відбулося засідання вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла, на якому було заслухано доповідь Богдани Близнюк для участі у конкурсі на присудження премії за кращу наукову доповідь молодого ученого Національної академії аграрних наук України з фундаментальних та прикладних досліджень. На розширеному засіданні вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла відбулося попереднє заслуховування дисертаційних робіт наукових співробітників лабораторії селекції озимої пшениці Дубовик Наталії Сергіївни та Замлілої Ніни Петрівни на здобуття наукового ступеня кандидата сільськогосподарських наук. 3 жовтня до Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича Ремесла з ознайомчим візитом завітали представник найстарішого університету Чеської Республіки, професор факультету сільськогосподарських наук університету Менделя Брно Ян Крен та завідувач кафедри рослинництва Національного університету біоресурсів і природокористування України професор Світлана Каленська.
6 листопада на засіданні спеціалізованої вченої ради Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколайовича ремесла НААН України Піреч Аліна Володимирівна захистила дисертаційну роботу, вихідний матеріал пшениці м'якої озимої в селекції на морозостійкість у Правобережному лісостепу України за спеціальністю 060105 селекція і насінництво на здобуття наукового ступеня кандидата сільськогосподарських наук. 12 листопада заступник директора з наукової роботи, завідувач лабораторії селекції ячменю Володимир Гудзенко, завідувач відділу насінництва Андрій Сіроштан, завідувач лабораторії селекції ярої пшениці Світлана Хоменко та завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк взяли участь у засіданні координаційно-методичних рад з виконання програми наукових досліджень НААН. Номер 13 – зернові культури та номер 23 – біотехнологія і генетика в рослинництві, що відбувалося в селекційно-генетичному інституті Національному центрі насіннєзнавства та сортовивчення НААН України в місті Одеса. 13 листопада, напередодні Дня працівників сільського господарства в Миронівському інституті пшениці імені Василя Миколайовича ремесла Національної академії аграрних наук України, традиційно провели урочисті збори, на які запросили співробітників інституту, працівників мережі дослідних господарств, ветеранів праці, жителів села. 15 листопада на засіданні спеціалізованої вченої ради при Державній установі Інститут зернових культур НААН України в місті Дніпро заступник директора з наукової роботи, завідувач лабораторії селекції ячменю Гудзенко Володимир Миколайович захистив дисертаційну роботу «Еколого-генетичні основи адаптивної селекції ячменю в умовах центральної частини лісостепу України» за спеціальністю 060105 «Селекція і насінництво» на здобуття наукового ступеня доктора сільського господарських наук. З 20 по 22 листопада завідувач відділу насінництва та агротехнологій Андрій Сіроштан, завідувач лабораторії селекції озимої пшениці Олександр Гуменюк та науковий співробітник відділу насінництва та агротехнологій Дмитро Дубовик спільно з керівниками і агрономами господарств Дніпропетровської області провели обстеження посівів зернових культур Миронівської селекції, що вирощуються у цих господарствах. Нехай 2020 рік буде успішним для кожного з нас і для всієї України. Принесе нові надії, нові мрії, нові звершення.